Це сталося на Світлодарській дозі в Донецькій області. Був бій з солдатами приватної військової компанії «Вагнер» російської. Там зараз дуже напружена ситуація, і от в результаті цього бою Андрій загинув. Ситуація настільки напружена, що навіть забрати його тіло – це подвиг інших людей, які це змогли зробити, зрештою, 10 днів по тому, як він загинув. В 27 років бути майором, командиром батальйону в його підпорядкуванні, там сотні людей. Все, що можна говорити про інновації в українській армії – це все Андрій. Це в першу чергу ініціатива, це в першу чергу мотивація. Якщо подивитися, то тут багато людей, які втричі старші за Андрія. І вони прийшли попри те, що багато з них не можуть йти. Це символ того, що вони поважали не зірочки на його погонах, а його самого. І вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу твоєму новоприставному воїну Андрію і сотвори йому вічною пам'ять. Його вклад в нашу перемогу надзвичайно великий, тому що він, по суті, керував обороною одної з ділянок оборони Києва і дуже вдало. Андрюха, він показував надзвичайну стійкість і холодність в прийнятті рішень. Тобто це приклад такого сучасного, такого офіцера, який би прям, ну, при розвитку, я думаю, що Збройні сили б через його ідеї могли б трансформуватися надзвичайно. Що він сам по собі дуже енергійна, весела, смілива людина, і це все передається на його особовий склад. Це один із прикладів, як я дуже втомлений після там таких важких типу боїв. Плачуся йому, кажу, блін, там то-то-то. Він там слухав, там чотири слова, я вже сміюся, типу, кажу. Цього типу було достатньо, то це відображає його стан. Ти відразу починаєш, тобі ніби звідки з'являється енергія, ти починаєш вірити, ти починаєш працювати ще більше. Він хотів особисто вимочити русню, і це так задор давало, такий підбодрювало до того, що люди бачили, що він може сам просто брати і нищити. Було всього-навсього 27 років, і він віддав своє життя заради того, щоб ми, особливо тут в Києві і в околицях на Київщині, жили спокійно. І ми впевнені в тому, що подвиг кожного воїна нашого не буде забутий в першу чергу Бога.